Прильнули. Так. А воно ти звуком пишеш, так? Да? Да. І що ми... Сидіть. І ось якщо нам цар не принесе, ми не вип'ємо, мабуть, сьогодні нахуй. А ну йди бутилочку з машини неси быстренько, йди неси. То треба було ще, Дімка, піти туди-туди, як він заприлив, бере. Давай, мій хороший, давай.